Володимир показує подарований онуку на день народження іграшковий танк. Каже, не думав, що через 2 місяці почує постріли справжнього. Його будинок в Новомиколаївці пошкодив російський снаряд. Тільки хату мені розбомбили. Ну як, я своїх друзів позвав, попросив фермера, щоб сюди площадку мені. Ну і давай там мусор все убирати. Живе чоловік на кухні, поки без роботи. Раніше працював водієм. Є бужуйка, все, дрова є. Все, поки государство не біжає. Та руйнувань зазнала не лише оселя Володимира. В Новомиколаївці постраждали 135 будинків, 20 із них повністю зруйновані. Депутат громади Андрій Кудін каже, ще одна проблема – заміновані поля поблизу села. Але в березні цим питанням займатиметься ДСНС. Як фермери, так і одноосібники починають весняні польові роботи, посівну, підготовку до посівів. І вже наразі, на жаль, ми маємо на мінах підірваних 2 трактори. Світла у Новомиколаївці не стало ще аж в березні 2022 року. Наприкінці 2022 року, власне, світло було відновлено завдяки бригадам Миколаївобленерго. Також було відновлено і водопостачання, але 2 водонапірні вежі пошкоджені, говорить староста села Ніна Стогній. Відтак є потреба в нових. Пошкоджена й інфраструктура. У нас пошкоджена школа, дитячий садок, амбулаторія, сільська рада, клуб у нас залишився цілим. До нас приїжджає юридична фірма, яка буде обстежувати пошкоджені будинки. А організація «За мирне небо», вони будуть ці будинки законсервовувати. В селі з листопада відновили роботу 2 продуктові магазини. Також жителям видається гуманітарна допомога. Надавалася медична допомога у вигляді лікарських засобів. Це нам надавав Червоний Хрест і наша організація благодійна «Джавелін». На даний момент у нас працює амбулаторія, до нас приїжджають лікарі без кордонів, до нас почав приїжджати вже сімейний наш лікар відвідувати. І за період теж бойових дій на території у нас загинуло 3 людини і 7 поранених. Маршрутка курсує з Миколаєва в Новомиколаївку і з Новомиколаївки в Миколаїв. Тобто в цьому плані все у нас нормально. Єдине, звісно, що дорога, так, яка називається Староснігурівська, вона трішечки в такому стані, що треба її відремонтовувати, але написали ми заявки на Укравтодор, то сподіваємося, що цю трасу відновлять найближчим часом. В селі живуть 52 сім'ї з дітьми. До початку повномасштабної війни тут проживало 1200 людей. Станом на березень 2023 року їх 406. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.